Санкції проти Росії країни-агресорки працюють, але їх потрібно посилити. На цьому наголошують у фонді «Майдан закордонних справ». Результатом діючих обмежень стало, зокрема, зменшення кількості суден, які заходять в порти анексованого півострова. На посилення обмежень проти Росії наголошують і в представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Про російську окупацію, покарання агресора та як повернути вкрадений Крим сьогодні у Києві говорили на конференції «Окупований Крим. Зовнішня політика і політика безпеки». Докладніше про все Олена Стецюк. Розмови про те, що антиросійські санкції не діють, вигадки самої країни-агресорки, впевнений експерт Майдану закордонних справ Андрій Клименко. Наприклад, у світі усе менше судновласників, які хочуть ризикувати і наражатися на арешти, заходячи у закриті кримські порти. У 2014 році 60% суден були не російськими, тобто не належали не російським судновласникам, і 40 росіянам. Зараз у нас інша ситуація, зараз у нас 75% суден, що порушили режим окупованої території, належать російським компаніям, 25% це інші іноземні компанії. Скоротилася і географія країн-порушників, розповідає Андрій Клименко. Серед них залишаються Румунія і Греція, але прямують вони у Крим під прапорами інших країн. Здебільшого судновласники чіпляють прапори африканських країн, Росії та Сирії. Тим часом голова правління фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко каже, анексований Крим несе усе більшу військову загрозу. Росія інтегрувала кримські підприємства в свою оборонну галузь, тому необхідно розширити санкції проти російських підприємств, які працюють з компаніями анексованого Криму. Кримські підприємства оборонного комплексу, їх понад 30, дуже активно працюють з своїми партнерами на всій території Російської Федерації. З нашої мова йде про близько 150 російських підприємств, які співпрацюють або фактично організовують роботу, забезпечують роботу підприємств військово-промислового комплексу в окупованому Криму. Дуже маленька частка з них є об'єктами санкцій. Ми будемо пропонувати додати в санкційний списки 114 російських підприємств. Це в українські списки 114, в американський трохи більш 127, в європейський надзвичайно багато. Україна має посилити санкції проти Російської Федерації, наголошує перший заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Для того, щоб робити це ефективно, переконаний Ізет Гданов, потрібно змінити чинне законодавство та посилити повноваження представництва президента в АРК. Так, щоб відомство стало рушійною силою для деокупації Криму. Зокрема, він пропонує створити міжвідомчу комісію, яка готуватиме необхідну інформацію для РНБО. Основна тема цього заходу було посилення санкційної політики в політико-дипломатичному тиску на державу-агресора. Це, такий, можна сказати, єдиний зараз шлях до окупації Криму. Тому ми пропонуємо якнайшвидше розглянути зміни до чинного законодавства для того, щоб була можливість у нас застосовувати санкції і тиск на державу-агресора, паралельно синхронізувавши санкції з міжнародними партнерами. Перший заступник представника президента в Криму наголосив, саме з Криму почалася російська агресія. Понад 2 мільйони українців і кримських татар залишаються заручниками окупації. Тому питання анексованого півострова має стояти першим на усіх дискусійних майданчиках. Олена Стецюк, Ислам Пінка, Максим Кондратенко, Заман, АТР.